Ось така велика бурулька нависла під дахом на будинку по вулиці Рекордна, 9. Намерзання пошкодило зливну трубу. Комунальники виїхали на місце, аби її полагодити та ліквідувати саму бурульку. Комунальники працюють за викликами мешканців. Розповідають, на деяких будинках бурульки виростають до 500 кілограмів. Найбільше їх на м'яких покрівлях. Намерзання перш за все небезпечні для людей, а ще можуть пошкодити зливні труби і кабелі. Збивати бурульки по місту їздять 4 бригади. Ми виїжджаємо, де є заявки. Вчора працювали на Шевченківському районі, на Космосі працювали. Сьогодні працюємо в Заводському районі, зараз в Дніпровському районі працюємо. Переїжджаємо в Вознесеновський район, там, де є заявки. Ліквідувати бурульки обіцяють до кінця тижня. Місце роботи комунальники огороджують спеціальною стрічкою, аби попередити мешканців про небезпеку. А ще просять людей бути обережними і не ходити близько біля будинків та під дахами. Вікторія Біла, Сергій Мельник, телеканал Z.